Сніг у столиці йде від самого ранку. З обіду посилився і вітер. На вечір синоптики прогнозують невеликий мороз. Тож варто, ймовірно, очікувати ковзанок на дорогах. Маємо на зв'язку Івана Гребенюка. Він стежить за тим, що коїться на шляхах міста. Іване, вітаю. Скажи, будь ласка, чи є затори і чи працюють комунальники? Що ти бачив? Руслане, вітаю. Ну, насправді ситуація погіршується тільки з кожною годиною, і вітер посилюється, і сама хуртовина посилюється. Ми зараз стоїмо недаремно саме на в'їзді до столиці, тому що ось тут зараз основні тисняви. Ви можете бачити зараз за моєю спиною посилені наряди поліції, які перестали з 16-ї години пускати до Києва увесь великогабаритний транспорт. Ось можете побачити цю тягнучку. Це Броварське КПП, розтягнулася вона на кілька кілометрів, ось десь тут зо два десятки фур. Ну і наразі така ситуація зараз спостерігається абсолютно на всіх в'їздах до столиці. Задля чого це робиться, комунальники не раз заявляли, що працюють на випередження, щоб все ж таки не утворювалися, як ми пам'ятаємо раніше, величезні тисняви і затори. Однак спостерігаємо за мапою онлайн. Зараз все ж таки центр столиці найбільше стоїть, а якість доріг ви можете, в принципі, оцінити самі. За дві години, що ми знаходимося тут, ми не побачили комунальної техніки. Все ймовірно, через плюсову температуру, тому що поки що саме плюс справляється з негодою, і сніг тане. Як буде вночі, коли обіцяють мінус, чи побачимо комунальників, і чи буде ожеледиться? Ось це нині під питанням. Це залежить і від негоди, і від вчасної реакції усіх служб. Студія. Дякую, друже. Іван Гребенюк про те, що коїться на дорогах у місті. Нагадаю, в країну прийшов сніговий циклон. Ми з тими аж до п'ятниці.